Та Настю відомо своїми каратистськими прийомами у збірній України Тараса Степаненка якраз і не буде у нашій команді. Втім, і без нього ми повинні перемагати Люксембург. Збірна України з футболу готується до останнього цього року матчу відбору на чемпіонат Європи 2016. В суботу українців прийматиме Люксембург. За словами Михайла Фоменка, він не пам'ятає такої кількості травмованих одразу перед зборами. Лише за день до їхнього старту травм зазнали Кравець та Степаненко під питанням Хачріді та Олійник. Довелося навіть викликати, зокрема, Кирила Ковальчука з Чорноморця. З іншого боку, суперник збірної України не такий серйозний, як, скажімо, Іспанія чи Словаччина. Але навіть статус люксембурців як аутсайдера групи не гарантує нашій команді перемогу. Збірна Білорусі за недооцінку Люксембургу вже поплатилася 2 очками. В інших матчах нашої збірної групи також суботу Іспанія прийматиме Білорусь, а Македонія – лідерів словаків. Легкої гри ніхто не чекає. Сьогодні тренерський штаб сказав, щоб настраювалися на серйозну гру, яка дає ті ж 3 очки, що з Білорусі і Македонії. Серйозний суперник, і з нашого боку у нас повинен бути максимально настроєна перемога, адже ми вже втратили очки в першому матчі.